Вітаю, в ефірі «Кордон держави». Великий давньогрецький філософ Сократ говорив, що всі професії на світі від людей, окрім трьох – педагога, судді та лікаря. Напередодні Дня медичного працівника сьогоднішня наша розповідь про прикордонних лікарів. Про медицину Держприкордонслужби, яка опікується здоров'ям охоронців кордону, можна сказати, що вона сьогодні зайняла своє місце в авангарді медичного простору України. Військові медики сформували свою ідеологію дій як цілеспрямований розвиток відомчої галузі, що дозволив їм досягати значних результатів у лікуванні різних захворювань. Лікарями центру проводяться найсучасніша функціональна діагностика, найскладніші хірургічні операції, розгорнутий моніторинг діяльності всіх життєво важливих функцій організму пацієнта, що дозволило головному військово-медичному клінічному центру Держприкордонслужби стати одним з провідних лікувальних закладів України. Це вищі щабелі розвитку для нашого госпіталю. Це дає нам право бути в повній мірі активними представниками нашої Державної прикордонної служби у медичному просторі нашої держави України. Щороку в головному клінічному центрі прикордонників отримують кваліфіковану медичну допомогу близько 5000 хворих. Серед них як військові, так і цивільні. Провідні хірурги виконують понад 2000 операцій, більше половина з яких складні. Щорічно лікарі головного центру проходять стажування в кращих медичних закладах Європи та Америки, опановують найновішими технологіями лікування, різних травм, отриманих у бойових умовах, опіків, мінно-вибухових та кульових поранень. І як результат – врятовані життя сотень військовослужбовців. Це відноситься до тяжких травм хребта. Це відноситься, зокрема, для великих реконструкцій черепа після балістичних травм. Це відноситься до операції з приводу тяжких уражень периферичних нервів, коли під час балістичної травми нам потрібно разом з травматологами не тільки відновлювати цілісність кісток, але відновлювати цілісність нервових стовбурів, а також повністю відновлювати функцію. Безумовно, лікування таких надскладних травм і уражень – це, перш за все, заслуга лікарів, їхнього високого професіоналізму. Але не менш важливим фактором є оновлення медичної апаратури на надсучасну, за допомогою якої можна продемонструвати чудеса хірургічного втручання. І саме таку апаратуру отримали останнім часом прикордонні медики. Дійсно, починаючи з 2014 року, дуже сильно поновилося обладнання як хірургічного блоку, операційного блоку відділень, так і саме у відділенні. Оснащені маємо в операційні електронно-оптичний перетворювач, багато приборів для закриття тканевих, м'якотканих дефектів кінцівок і нові коагулятори закуплені. Ну, ми вже не боїмося жодних поранень кінцівок, знаємо, як з ними поводитись, що треба робити в першу добу, як поступати в другу добу, тобто то вже не є проблемою. Кожному з нас хоч раз в житті доводилося звертатися до лікарів. Хвороби та травми, на жаль, нікого не обходять стороною – ні військових, ні цивільних. І тоді вже без кваліфікованої допомоги медиків не обійтися. Завдяки активній співпраці керівництва Держприкордонслужби з іноземними відомствами, діагностична клініка центру останнім часом отримала найновішу медичну техніку, серед якої сучасний рентгеновий апарат. Завдяки співпраці з посольством Японії, яким були виділені кошти, ми змогли отримати новий рентгенодіагностичний апарат, щоб із столом вільний доступ до пацієнта був з усіх чотирьох сторін. При цьому пацієнт може знаходитись разом з дихальною апаратурою, і навколо нього з усіх сторін може бути медичний персонал. А ось ще одне чудо медичної техніки – 80-зрізовий комп'ютерний томограф Aquilion Prime. Можливості цього апарату майже безмежні.
За допомогою комп'ютерного томографа можна зробити повну панорамну діагностику будь-якого органу людського тіла – від мозку до кінцівок ніг. До речі, цей апарат українським прикордонникам також подарували японці. Якісна діагностика пацієнтів, які надходять змінно-вибуховою травмою, осколковими пораненнями, а також з більшістю соматичних захворювань без такого обладнання фактично неможлива. Ми використовуємо даний апарат при надходженні ранених з осколковим пораненням, змінно-вибуховою травмою для діагностики пошкоджень головного мозку, органів грудної клітки, черевної порожнини. Також пошкоджень кінцівок суглобів. Найновіше ендоскопічне обладнання допомагає прикордонним лікарям проникати в глибини нашого організму і проводити вже візуальне обстеження. Виявляти причини виникнення того або іншого захворювання внутрішнього органу та визначати правильний діагноз, щоб підібрати відповідне лікування. Це обладнання дозволяє оглянути верхні та нижні відділи шлунково-кишкового тракту, виявити патологію, ну такі, наприклад, як поліпи, виразки, коліти та інше. І саме основне, саме головне, виявити онкологію на самих ранніх стадіях. Окрім високотехнологічних методів діагностики хворих, в головному клінічному центрі прикордонників впроваджений і активно практикується такий сучасний маловідомий аспект медицини, як сенегінез, що означає налаштування організму людини на самовиліковування. Тобто лікування хвороби не за допомогою фармацевтичних пігулок, а з застосуванням електромагнітних полів, вібрацій та коливань світла і тепла, близьких до випромінювань нашого тіла. Така апаратура сконструйована з врахуванням найсучасніших досягнень в галузі квантової медицини, дія якої забезпечує безболісне, неінвазивне лікування багатьох хвороб. Что касательно аппаратной физиотерапии, как прогресс развивается, так и, конечно, развивается аппаратная физиотерапия. Те аппараты, которые были на оснащение поставлены последние два года, это, так сказать, последнее слово науки. И это позволяет получить такие технические и характеристики реабилитационные, которые мы не можем получить на обычных аппаратах, которые используются уже десятилетиями. Нещодавно посольство Німеччини подарувало прикордонним медикам сучасний реанімобіль. За технічним наповненням це палата інтенсивної терапії на колесах. Реанімобіль відповідає всім необхідним вимогам для транспортування важкохворого або пораненого пацієнта до операційної клініки. На даному реанімобілі ми можемо проводити штучну вентиляцію легень пацієнта. Якщо пацієнт знаходиться в комі і не забезпечує себе адекватно кисним диханням, ми можемо проводити, при наявності лікаря-реаніматолога, ми можемо проводити інтубацію трахеї та забезпечення штучної вентиляції легень. У нас, ось бачите, чемоданчик, у нас забезпечено всіма необхідними препаратами, можемо проводити вазопресорну підтримку та протекцію гемодинаміки пацієнта під час його транспортування до відділення. Можемо проводити мінімальні діагностичні процедури, такі як вимірювання глюкози крові, вимірювання оксигенації крові киснем. Коротше кажучи, в цьому реанімобілі можна підтримувати життєдіяльність пацієнта, який знаходиться у критичному стані. Для прикордонних медиків поняття «сучасна медицина» включає в себе два аспекти, які доповнюють і деталізують один одного. З одного боку, це найновіше медичне обладнання, а з іншого – високий рівень професіоналізму кожного лікаря. І головне – неформальне, небайдуже відношення до хворого. Наприклад, консультація офтальмолога, вона не повинна тривати там 2-3 хвилини, закрити одне око, інше око, бачити все до побачення. Кожна консультація повинна тривати стільки часу, скільки у хворого є запитання, є конкретні проблеми, на які вона хоче отримати відповідь. В головному медичному центрі прикордонників активно практикується і такий сучасний аспект медицини, як народна або нетрадиційна медицина. Організм кожного з нас отримав від природи напрочуд дивний механізм саморегуляції та захисту від хвороб – імунну систему.
Але у більшості з нас, як стверджують лікарі, в силу тих чи інших причин вона пригнічена. І як результат, не завжди якісно виконує свою важливу функцію захисту. У відділенні нетрадиційної медицини центру лікують не стільки саму хворобу, як відновлюють внутрішні сили організму, тобто імунну систему людини, застосовуючи при цьому перевірені віками методи народної медицини, яка черпає свої ліки з безмежної аптеки самої природи, і в яких закладена дуже потужна сила природних інгредієнтів. Всі ці засоби ми маємо використати для того, щоб утримати наш механізм адаптації в гарному, здоровому, збалансованому стані. А цей дисбаланс, як правило, веде до захворювання. І от роль якраз нетрадиційної медицини в тому, щоб вивчати ці механізми, які ламаються, саморегуляції, і їх підтримувати. Це тонкі механізми, природні. І, звичайно, що їх, щоб їх підтримати, потрібні такі ж тонкі природні механізми. Це саме гармонічна дія. Коли ми беремо якусь, використовуємо травинку з природи, коли ми використовуємо яд бджоли теж з природи, який має дуже багато цілющих властивостей. І якраз ці моменти являються самими, я думаю, важливими. Напевно, немає такої другої професії, яка б вимагала високої особистої відповідальності від людини, як медичні працівники. Адже їхня робота аж ніяк не зводиться лише до призначення ліків для пацієнта. Не в меншій, а можливо і в більшій мірі, хворому потрібна увага і поруч така людина, котрій можна було б розкрити і довірити всі свої надії та свій розпач. Це виконує медсестра. Вона найбільше знаходиться біля хворого, найбільша сестра, вона сутки біля хворого знаходиться. Звичайно, лікарі багато значить, але медсестра більше біля хворого знаходиться. Ці невтомні бджілки клініки – медичні сестри. Вони непомітні під час операції, але без них не проводиться жодне оперативне втручання. Зранку до вечора вони знаходяться в закритих приміщеннях реанімаційного відділення, де постійно потрібен догляд і допомога хворому, де рятуються людські життя. Вони дбайливо виконують свою роботу і заслуговують на нашу пошану. Улибаються. Мені вже і мені дуже це радісно на душі, коли вони вилікуються. І мене настрій піднімається. Я дуже люблю цю роботу, це моє покликання. І хоча сучасний світ комп'ютерних технологій змінюється швидко, і разом з ним стрімко розвивається і медична галузь, але лікарі і всі ті, хто покликаний опікуватися пацієнтами клініки, в цій круговерті часу, напевно, мають завжди залишатися людьми. Бути тим рятівним променем світла, що зігріває душі хворих теплом надії. Сьогодні медичних клінік стає дедалі більше – державні, приватні, відомчі. Проте для людини, яка своєю професією обрала медицину, головне не де працювати, а як. Щоб завдяки її турботі та професіоналізму хворі таки одужували і ставали на ноги. А на сьогодні все. Добра вам і здоров'я. Зустрінемося рівно за тиждень о цій порі.